Доброго вечора. Сьогодні Львівська мерія разом з представниками обласної адміністрації і Львівської обласної ради підписали такий меморандум з мерами 19 міст Львівщини, який передбачає вирішення проблеми вивезення сміття зі Львова принаймні на 2 роки. І сьогодні в нашій студії перший заступник голови Львівської обласної ради Андрій Білус. Доброго вечора, Андрій. Вітаю. Андрію, зараз принаймні звучать такі заяви, що цей меморандум фактично означає кінець так званої сміттєвої кризи Львова. Ви теж так вважаєте, що це вирішить цю проблему з вивозом? Давайте, мене трошки часу, і ми побачимо, чи це дійсно стало тим переломним моментом, який вирішує проблему, чи ні. Потенційно виглядає, що так, що саме сьогодні ми почали той шлях, який дозволить вирішити сміттєву кризу у місті Львові, Львівській області. Цей меморандум передбачає виділення дуже суттєвих коштів, це загалом за 2 роки 200 мільйонів гривень, які підуть містам, які володіють ТВП. Як ви визначали цю суму, тобто це предмет торгів якийсь був? На території Львівської області є 20 полігонів. Вони є в різному стані. Тобто є полігони кращі, є полігони гірші. Маю на увазі ті, які вже є більш впорядковані, де є налагоджене сортування, наприклад, як це є у місті Золочі чи в місті Червонограді. Є полігони в гіршому стані, які давно не проходили тієї процедури, які вони мають час від часу проходити. І загалом ясно, що Грибовицьке сміттєзвалище було найбільше і відповідної проблеми воно створило. Це одне з цих 20, так? Так, воно було найбільше і створило найбільші проблеми. Зрозуміло, що це сміттєзвалище вже ніколи не буде працювати як сміттєзвалище, і воно мусить бути рекультивоване. І я думаю, що рано чи пізно дійсно Львівська міська рада, яка бере на себе обов'язок рекультивувати Грибовичі, вона цей процес організує і реалізує. Інші полігони в технічному стані перебувають в такому, що потребують інвестицій. Тобто всі, без винятку полігони, навіть ті, які я відзначив як ліпші з них, все одно потребують оснащення новою технікою, здійснення певних робіт по рекультивації, впорядкування. І, на жаль, багато років на це не зверталася увага. Тобто, це ніхто цього не бачив, це не було перед очима, бо дорога перед очима, фасад якогось будинку, який потребує ремонту, перед очима, а сміттєзвалище десь далеко, десь за містом. Ну, так само, як у Львові, так, на це тобто, не звертали. Ніде на це не звертали уваги. І ситуація була, поки цей ресурс експлуатації існував, то все було добре. Ну, на жаль, цей ресурс вичерпався, і тепер мусимо вдаватися до таких алярмових заходів для того, щоб покращити ситуацію. Значить, звідки беруться взагалі, якщо говорити про гроші, тут математика була приблизно така. Вже на другий день після того, як сталася Грибовицька трагедія на сміттєзвалищі, Львівська обласна рада це питання розглядала на своїй сесії. І ми в першому ж своєму рішенні апелювали до міських голів Львівської області з проханням виявити солідарність з громадою міста Львова. Ми просили всіх, допоможіть, прийміть сміття зі Львова. На жаль, тоді цей процес був такий досить хаотичний, оскільки якийсь час мерія Львівська вважала, що все-таки зможе відновити вивіз сміття на Грибовичі. Кілька тижнів чи кілька місяців тривали спроби переконати мешканців Грибович і Малихова дозволити це. І в той час не приділялася увага діалогу з містами. Тобто цей час можна було ефективно потратити, щоб цей меморандум ми підписували не сьогодні, а ще, скажімо, півроку тому ми могли його підписати. На жаль, час був трошки втрачений, і наслідком того маємо дещо зіпсуту репутацію Львова в Україні, тому що, на жаль, мали випадки, коли наше сміття, на жаль, Львів почав асоціюватися з тим сміттям, яке вивозиться з Львова по всій Україні. Ну, бо, я так розумію, не було куди вивозити, місцеві полігони просто дивіться, не приймали. Місцеві полігони Львівської області приймали сміття. Приймали фактично майже всі, без винятку, міста. Ясно, що це було в різному обсязі. Тобто, ми мусимо розуміти, що маленькі міста мають маленькі полігони. І то, що вони вивозять протягом року, це є одноденна норма Львова. І тому, наприклад, вони не могли вирішити без такої тісної координації, вони не могли спланувати свою
діяльність. Тобто я за останній час, поки ми готували підписання цього меморандуму, розмовляв з дуже багатьма міськими головами Львівщини. І кожен мені розказував свою історію. Хтось приймав сміття, умовно кажучи, разово, там раз від часу. Хтось приймав постійно, але маленькими партіями, порціями. На жаль, ця робота не була систематизована. Тобто не було з боку, ну ви знаєте, департамент, який займається сміттям і створений тільки тиждень чи два тому у Львівській міській раді, і заступник. Не було такого центру, який би міг скоординувати цю роботу і створити таку систему, де би рівномірно розподілити сміття. Давайте так по-простому. Є сміття, яке треба вивезти на полігони. От раніше вони не могли приймати, а зараз, судячи з задекларованого меморандуму, тобто всі ці полігони готові приймати все сміття Львова. Що змінилося? Вони не стали змінилося ліпшими. Те, що нарешті це все є унормовано і системно прораховано, і намальований план подолання цієї проблеми. Цього раніше, на жаль, міська рада Львова цього не робила. Це її пряма функція і прямий обов'язок. Чи яку роль тут зіграли гроші, які дає міська влада, які дає обласна рада, в тому, що ці полігони таки погодились, унормували. Я думаю, що це важливу роль зіграло, тому що реальний діалог з містами почався тоді, коли за ініціативою комісії з питань екології Львівської обласної ради, яку я очолював, ми вийшли на міських голів, на міського голову Львова і запропонували їм розглянути це також і фінансову складову цього процесу. Тому що, на мою думку, набагато ефективніше спрямувати кошти, навіть ті великі суми, які ви називаєте, на рекультивацію полігонів, на закупівлю якоїсь техніки, яка буде руками служити, ніж не витрачати кошти на перевезення в інші області. Так, а от тоді скажіть, ми кажемо, що це могло бути раніше, ця ідея от такого порозуміння, ніби взаємовигідного, принаймні на перший погляд це виглядає взаємовигідним. Коли вона виникла і скільки часу ви втілювали? Відразу після перші дні після Грибовицької трагедії я на запрошення міського голови Львова Андрія Івановича Садового зустрічався з міськими головами в рамках засідання Асоціації міст Львівської області. Я звернувся до них з такою тезою, що ми просимо їх допомогти Львову, і ми, коли будемо формувати бюджет на 2017 рік, ми врахуємо запити чи допоможемо вирішити проблеми тих міст, які підставлять плече Львову. Ми заплатимо за цю допомогу. Ми платити може Львів. Львів платить за вивіз сміття. Так. Але йдеться про якесь ширше, бо я ще раз говорю, полігони невеликі. Вони можуть за кілька днів, за кілька тижнів чи кілька місяців заповнити свої полігони. Якщо вони не бачать перспективи, як ця справа буде вирішуватися в майбутньому, то їм такий бізнес не потрібен. Вони зароблять трошки грошей, і далі їхні полігони треба закривати і витрачати мільйони на їхню рекультивацію. Тобто ситуація мала розв'язок в тому, щоб комплексно підійти до проблеми. На жаль, тоді, коли ми вже говорили, це було влітку минулого року з мерами, ми тоді вже не мали фінансів, бюджет був сформований, всі статті видатків були передбачені, і в обласному бюджету ми не мали коштів. Я не міг тоді запропонувати міським головам, що ми вже негайно щось їм допоможемо. Ті кошти мала міська рада, але міська рада пішла іншим шляхом. Міська рада спрямувала кошти на вивіз сміття за межі області. Натомість, коли ми вже підійшли до формування бюджету на 2017 рік, коли ми побачили прогнозовані показники по екологічному фонду, а хочу сказати, що завдяки такій хорошій, ефективній роботі департаменту екології обласної адміністрації дуже є значні надходження в екологічний фонд. Фактично на цей рік понад 100 мільйонів гривень заплановано на екологію. А рекультивацію полігонів ми можемо з цього фонду фінансувати. Це регламентується урядовою постановою, на що можна витрачати кошти з екологічного спецфонду. Я тоді запропонував міському голові Львова, порадившись з головою обласної ради, з головою обласної адміністрації, що давайте ми значну частину цих коштів, наприклад, 30 мільйонів гривень з обласного фонду екологічного виділимо. Міський голова Львова, як Львів є багате місто, яке має великі гроші в бюджеті розвитку, наприклад, дасть там суму пропорційну якусь, наприклад, 70 мільйонів, і ми акумулюємо 100 мільйонів гривень. В два рази більше. Логіка така була, в два рази, щоб було десь
орієнтовно. Оце співвідношення є, це навіть не зовсім пропорційне співвідношення до можливостей області і можливостей міста Львова. Воно набагато є інакше. Бюджет розвитку Львова умовно мільярд 600 мільйонів чи 800 мільйонів, якщо я не помиляюся, в минулому році був. А наш бюджет був 50 мільйонів розвитку. Тобто, закінчую, так. Тобто, і ми акумулюємо, наприклад, в цьому році 100 мільйонів, приблизно таку саму суму, в наступному році ще 100 мільйонів, які ми спрямовуємо на полігони Львівської області. Ясно, що в першу чергу ми беремо ті полігони, які мають більшу потужність, які здатні прийняти сміття. Тобто, це буде 4-5 більших полігонів, які мають готові проекти рекультивації, де можна, швидко залучивши кошти, впорядкувати їх, купити необхідну техніку, якесь устаткування, яке потрібно для зменшення об'єму сміття, і запустити так, щоб вони повноцінно могли приймати сміття з міста Львова. Коли, значить, ми це узгодили на рівні міста, на рівні області, ми почали спілкуватися з мерами. Спочатку ми їх запрошували і разом, і окремо, їх вони були і в голови обласної ради, і голови обласної адміністрації. По черзі ми провели цілу серію зустрічей, і всі мери сказали: добре, ясно, що ми, кожен мер говорить, я один не можу допомогти, тому що я не справлюся. Але якщо нас буде, якщо це будуть всі мери, разом ми це навантаження зі Львова можемо прийняти. І так ми крок за кроком підійшли до підписання цього меморандуму, коли побачили, що дійсно, об'єднавши зусилля, ми здатні вирішити цю проблему на рівні Львівської області. Але як ви визначали, в цьому меморандумі вказані чіткі норми, скільки на добу може прийняти той чи інший полігон? Яким чином визначалися ці норми? Бо загалом виходить дуже гарно, 580 тонн на день вони готові прийняти. Я просто зауважу, що мер Червонограда, наприклад, вже сьогодні, після підписання цього меморандуму, в якого написано 40 тонн щодня він може прийняти, каже, я можу тільки 10 прийняти, я не знаю, що там так написано. Значить, це є орієнтовні суми, але хочу вам сказати, що з тих розмов, які я провів з мерами міст, я розумію, що технічна спроможність прийняти сміття з міста Львова, і не тільки з міста Львова, а з тих районів, які вивозили раніше на Грибовицьке сміттєзвалище, є. Ця сума буде коригуватися, тому що в різний час об'єм щоденного вивозу, тому що в різний час на різних полігонах будуть відбуватися процеси, пов'язані з упорядкуванням їхнього стану. І тому, наприклад, якщо Червоноград зараз не може приймати 40, він зможе їх приймати, умовно кажучи, в липні. Так? А в липні, натомість, наприклад, полігон в Буську буде здійснювати якісь роботи, там стелити якісь там плівки, які там забезпечують збір інфільтрату, ще якісь, і не зможе в той момент приймати, тому що технічно не може. Враховується певна річна норма. Тобто ми відверто кажучи, ми рахували річною нормою, що з річним об'ємом ми справимося. Ці цифри є орієнтовні. Я бачу так, що дійсно, що можна там десь трошки по них дискутувати, але в принципі цей об'єм сміття здатні ми прийняти. Міста районні отримують гроші залежно від цього обсягу, скільки вони приймають. Хто приймає більше, той отримує більше грошей, так? Так, ми робили це одним з критеріїв, але оскільки тут є солідарна позиція всіх міських голів, навіть найменших міст, то, звичайно, ті кошти, які ми передбачаємо з екологічного фонду, вони будуть йти... будуть пропорційно, можна сказати, що будуть йти пропорційно кількості прийнятого сміття. Тобто маленькі міста отримують трошки менше грошей, ті, які візьмуть основну нагрузку, отримують більше грошей. Хочу відзначити, що йдеться не лише про кошти на рекультивацію полігонів, тому що це би могло бути нецікаво міським головам, а йдеться теж про соціальну складову. Тобто частина тих коштів піде на дороги, на освітлення, на якісь ремонти об'єктів соціальних. Це важливий момент, тому що я подивився перелік потреб, які міста свої виставили, і куди вони хочуть потратити ці гроші. І виходить так, що хтось повністю буде витрачати на сміттєзвалище, лише трошки там на міський парк, наприклад. А хтось, от, наприклад, я здивувався, Борислав з 18,5 мільйонів гривень лише 3 мільйони на там спецтехніку для свого сміттєзвалища. А решту – ремонт ліфтів, дороги, водогін міський. Кожного є свій набір проблем. Але ваша ідея полягає в тому числі, щоб навести лад з полігонами в області, тому що вони так само вибухонебезпечні, як ці. Стратегія є така, що в цьому році ми
умовно порядковуємо 4-5 полігонів. В наступному році беремо інших 4-5 полігонів. Тобто 10 найбільших полігонів, тобто, ну, розумієте, головне порядкувати великі полігони. Менше буде простіше, менше ми можемо в майбутньому за кошти обласного бюджету, місцевих бюджетів порядковувати. Зараз йдеться про ті полігони, які є найбільші, які приймуть найбільше сміття і які потребують якраз найбільше інвестицій. Тобто протягом цих 2 років меморандум підписаний на 2 роки. Ви вважаєте, що зможете більш-менш навести порядок? Я сподіваюся на те, якщо всі сторони, речі, які підписали меморандум, дотримуються своїх зобов'язань, які на себе беруть, то... До речі, там вказано 24 місяці, це відлік з якого моменту йде? Ну, я думаю, підписання меморандуму. Підписання. Ми вирахували, що дворічний термін – це той термін, який дозволить побачити прогрес в сфері будівництва сміттєпереробного заводу. Угу. Чи це буде завод, який місто Львів планує збудувати, чи це буде завод, який зараз в рамках інвестиційного конкурсу, який проводить обласна адміністрація, збудований. Можливо, за той час з'явиться якесь місце під новий полігон, який вже буде сучасний. Тобто це такий термін, який дозволяє зняти напругу і спланувати майбутнє. Про напругу. Пане Андрію, я розумію, що погодили з мерами. Мери, напевно, більш-менш погодили чи переговорили своїми місцевими депутатами своїх рад. Але все ж, це мають затверджувати місцеві ради, я так розумію, і так само є позиція місцевих мешканців. В нас дуже поширений останнім часом такий сміттєвий активізм, протести проти будь-якого завозу сміття. Чи не станеться загрозою для цього меморандуму? Ну, дивіться. Хто це може вирішити? Деякі мери вже встигли провести роз'яснену роботу щодо наміри про підписання цього меморандуму. Це називається меморандум, це не є ще угода, бо угоди будуть укладатися напряму між міською радою Львова і міською радою конкретного населеного пункту, а стосовно вивозу сміття між конкретною фірмою-перевізником сміття і конкретним полігоном. Тобто тут фактично буде йти паралельно дві угоди. Безпосередній вивіз сміття і ця дотація, субвенція, яка буде з міського бюджету Львова перераховуватися в конкретний місцевий бюджет. Тобто, звичайно, ми живемо в демократичному суспільстві, якщо воля якоїсь громади буде проти такого меморандуму, проти таких дій, угод подібних, то, очевидно, мерам доведеться на це реагувати. Але ми тому і робили це, щоб були задіяні всі мери, які мають полігони у своєму розпорядженні, щоб це була спільна, колективна відповідальність. І, чесно кажучи, мені дивно буде виглядати та громада, яка, бачить, що всі навколо виявляють солідарність, допомагають, яка займе окрему позицію і, наприклад, буде блокувати роботу полігону. Ну, це тоді ми можемо вже тоді говорити чітко, що це, дуже егоїстична позиція. Я розумію, але досі так було і це не заважало. Досі проблеми були в тому, що дуже мало було акценту на роз'яснювальній роботі, на діалозі. Тобто, дуже часто мери міст скаржуються, що до них ніхто не приїжджав з Львівської міської ради, що рівень діалогу був занизький для того, щоб ці проблеми вирішувати раніше. Скажіть, будь ласка, принаймні з боку Львівської мерії постійно лунали заяви про те, що в сміттєвій блокаді є значна частина, така політична складова, так, коли це блокують з політичних міркувань. На вашу думку, оце підписання, ви більше інтегрований в політику, що це означає? Київ розчарувався в такому способі, зняти садового примусово з посади. В чому причина? Чи просто добра воля і нарешті треба вирішити якось це? Ну, ми завжди любимо дивитися десь такі конспірологічні теорії, що стоїть за справою там президент, Папа Римський, Мосад, чи ще якась там інша. Тобто, любимо фантазувати, коли лунає дуже багато різних звинувачень. На жаль, дуже рідко лунають конкретні прізвища чи конкретні факти. Тому ми це лишимо тим, хто любить коментувати чутки, такі припущення. Ми могли цю справу зробити давно. Для цього треба було трошки попрацювати. На жаль, дуже було мало бажаючих працювати, було дуже багато бажаючих коментувати. Ну, ніби з обох боків. І в мерія цілодобово працювала, і обласна адміністрація цілодобово працювала. Але щось не виходило. Ну, вони працювали в якомусь такому пожежному порядку. Я думаю, що так. Скажімо так, можливо, заважала була не політична складова, а були політичні, чи були якийсь певний рівень амбіцій в кожного учасника тих процесів. Хтось має одні амбіції, хтось має інші амбіції. І оцей тих конфлікт амбіцій різних учасників цього процесу призвів до того, що справа затягнулася на 10 місяців.
чи зараз ці амбіції зняті, чи от не буде продовження цього протистояння, на вашу думку? Теж залежить від мудрості керівників міста, керівників міст, керівників області. Якщо мудрість переможе, то я думаю, що не буде перешкодою жоден злий намір. Добре, дякую. Нагадаю, що сьогодні у нашій студії був перший заступник голови Львівської обласної ради Андрій Білус, і ми говорили про підписання сміттєвого меморандуму, який дозволить вирішити проблеми з вивезом сміття зі Львова. Дякую, до наступного тижня. Побачення.